Напередодні нового року у Дніпрі посилили контроль продажу ялинок. Інспекція з благоустрою перевіряє ялинкові базари. У продавців має бути дозвіл на торгівлю, накладна на ялинки та документи на оренду землі. В іншому випадку за незаконну торгівлю ялинками підприємцю загрожує штраф від 800 до 1300 гривень. На одному з ялинкових базарів зустрічаємо продавця, у якого чіпи на ялинках відсутні. Чоловік відмовляється коментувати на камеру, але запевняє, має дозвіл на продаж. Що случилось? Ялки без чіпів, ми вже наблюдаємо, де ваші чіпи. Так... От, будь ласка, документи є. Пускай подивимось. Інспектор зразу викликає поліцію для з'ясування всіх обставин. Сполоханий продавець відразу знаходить чіпи і виправдовується, мовляв, не встиг повісити, бо їх щойно привезли. На інших точках документи були в порядку. Раптова перевірка їх не злякала. Гурген продає новорічну хвою 8 років. Каже, чіпування вели вже як 3 роки. Чіпи заспокоюють покупця, дерево продається легально. Все штампіровано, тобто, якщо пробити штрих-код, то в базі України видає, що ялка срублена законно. На кожній ялці ще є клеймо з лісництва. Перевірити ялинку можна самостійно. Достатньо зайти на сайт Державного агентства лісових ресурсів, натиснути на кнопку «Перевірка новорічних дерев» та ввести номер, що вказаний на чіпі. Номер чіпа, його можна вбивати без букв, просто номерами. Вбиває цей номер, воно прогружає і вибиває. Тобто серію, породу і происхождение непосредственно этой ёлки. Все очень просто, делается за 2 минуты. То есть это каждый человек может сделать, имея смартфон, планшет, что угодно. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».